Перед Луманівською сільською радою стоять коробки, в які люди, підходячи по черзі, висипають кісточки. Я принесла кісточки вишень для того, щоб посадити їх, і щоб наші посадки, які вирубані, вибиті, згорівші, щоб знову наросли молоді дерева. Вишень. Це дома, які ростуть вишні. От я робила варені, компоти, і це назбирала і принесла, щоб висадити, щоб у нас було гарне і красиве село. Картонні коробки поступово наповнюються. Позбирали кісточки, перемили їх, гарно пересушили для того, щоб гарні були дерева, щоб виросли. Ми насадимо нові посадки. Ну, війна ж, у нас посадки як попідстригали, як серпом поскошували ці дерева. Не сталося нічого. Співпраця з лісництвом у такий спосіб для місцевих відбулась вперше. До нас звернулася за допомогою лісничий Сергій Григорович і каже: «Федорівна, давай, каже, прояви свою ініціативу». То я навіть і не думала, що це така актуальна тема, чесно. Але врожай черешні, абрикоси, персика в цьому році просто супер, і наші люди відгукнулися. Збір кісточок відбувається цілодобово, говорить староста сіл Лимани та Луперове Наталія Панашій. Хто не може, то я особисто можу під'їхати і забрати. А сьогодні вийшла навіть на роботу вранці. Дивлюся, на лавці біля двору дві торбинки з кісточками. Я їх сьогодні привезла також сюди. На сьогодні ми вже зібрали порядка до 30 кілограм цієї сировини, але ще збір будемо продовжувати. Далі зібраною сировиною займатимуться лісничі. Кісточки ми висіваємо в розсаднику, доглядаємо, створюємо саджанці, які в майбутньому використовуємо для супутніх порід, для створення лісових насаджень майбутніх. Також вони, ми їх створюємо або ремізами, або додатково вони слугують і листяною породою як протипожежні заходи, і також допомога фауні дрібній. Зараз в області під розсадники задіяно майже 30 гектарів. Саджанці там ростуть близько 2 років. При їх пересаджуванні виживає понад 80% дерев. Подібна практика відбувається із шишками та жолудями, які передають люди, розповів Василь Дорошук. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.